Ось уже три місяці, як наш ранок починається зі зведення про нові випадки хворих на коронавірус. Але ось мало хто з нас замислювався, хто, де і як проводить дані аналізи. Ми вирішили показати вам тих людей, які, не покладаючи рук, трудяться для того, щоб не дати поширитися небезпечному вірусу. На сьогоднішній день діагностичними дослідженнями займається тільки дві установи в області, одне з яких – вірусологічна лабораторія при Одеському обласному лабораторному центрі МОЗ України. Спочатку всі аналізи вони відправляли до Києва, а можливість самостійно діагностувати COVID-19 з'явилась лише 23 березня. З того часу вони вже провели 18100 досліджень. От останні 20 днів ми обслідували повністю всю все население Одесской области и город Одессу. То есть в день у нас было по 500, по 700 проб поступало. Это, ну, наверное, одна из самых сложных работ. Мы очень сильно устаем. На каждом этапе, на этапе выделения девочки устают. Она одна, сложно она своим однообразием. То есть постоянно одна за другой разная операционная процедура проводится. И нельзя нигде ничего перепутать, нельзя нигде никакую ошибку допустить. Але навіть якщо помилка і була допущена, рятує ВКО, тобто внутрішній контроль якості. Ну, наприклад, якщо лаборант що зробив не так, цей прилад показує, що проба використовуватися не може. У цій лабораторії вся апаратура 12-ямкова, тобто менше 12 проб в роботу не беруть. Обробляють таку кількість аналізів 2 години. За весь день виписують 6 протоколів, тобто проводять не більше 74 досліджень на COVID-19. Звичайно, обсяги можна було б збільшити, але персоналу не вистачає. Та й до того ж, в роботі є всього 2 апарати для досліджень. Для того об'єму, який ми робимо, це дуже мало. Але прибори дуже дорогостоючі, вони около мільйона гривень стоять. Тому поки можливості у нас купити нету, но наше руководство об этом думает, как их можно приобрести. Що ж стосується персоналу, то працюють вони, не покладаючи рук. 7 днів на тиждень, без вихідних та святкових днів. Причина все та ж. Останнім часом об'єми роботи, ну, дуже збільшились. Несравнимое количество раз. Просто несравнимое. У нас был обыкновенный, нормальный, размеренный образ жизни. Мы приходили на работу в 8 утра, и мы уходили с работы в 5:30. А сейчас мы приходим в 7:30, уходим в 10, в 11, 12, как в ресторанах говорят, до последнего клиента, до последнего анализа. Звичайно, ми вирішили на власні очі побачити весь процес лабораторних досліджень. Що ж, перед тим, як нас пустили, нас, як то кажуть, обмундирували по повному. І з часом ми зрозуміли чому. Вот за этой дверью, которая находится, это считается условно грязная зона. В эту зону уже, если здесь можно ходить в обычной одежде, то в эту зону уже нельзя заходить без шапочек, без головного убора, но она условно грязная. У цьому ж коридорі праворуч знаходиться складське приміщення, де зберігаються всі медичні прилади – боксики, пробірки, пластик, піпетки, ну і так далі. А ось якщо комусь з медиків знадобиться що-небудь, то він спуститися на перший поверх не зможе. До кінця робочого дня він повинен перебувати на своєму поверсі та виключно в своєму кабінеті. А для зв'язку між відділами використовують телефони. Нет ни одного помещения без внутренней связи. Это сделано для того, чтобы меньше люди ходили, а по телефону уточнили, сказали, и если, не дай бог, какая-то авария где-то, что произошла, чтобы они не выходили из этого помещения, а, ну, сообщали о том, что произошла такая-то авария, там утечка вируса, чтобы люди тогда, соответствующая бригада, заходила в одежде и обеззараживала, если что. Щоб передавати необхідні матеріали, тут є чистий підйомник. Це означає, що в нього кладуть виключно невикористані речі, тобто безпечні. Трохи далі знаходиться кімната з ще одними цікавими приладами. Вот это приборы, которые проводят автоматическую дезинфекцию сточной воды. То есть вся инфекционная часть у нас находится на втором этаже.
Значит, там вода обезвреживается, все, что у нас выходит, все обезвреживается, только после этого сливается в канализацию. Це робиться для того, щоб віруси, які зберігаються в лабораторії, не потрапили в стічні води. Адже очисні споруди можуть не впоратися, а в цьому випадку в місті може початися спалах епідемії. Такі конструкції є обов'язковими для лабораторій другої групи, тобто тих, які працюють з особливо небезпечними вірусними інфекціями. Зараз ми з вами заходимо на грязну частину. Условно чистая часть у нас или условно грязная закончилась, мы заходим на грязную часть. Вот это знак биобезпеки. Здесь нужно все очень аккуратно. Саме в цих приміщеннях проводять діагностику СНІДу, вірусних гепатитів, грипу, кору, краснухи, ну і так далі. Як тільки ми зайшли в саму лабораторію, то наживо побачили роботу того самого підйомника. Тільки на цей раз у нього була позначка «брудний». Медпрацівники з верхніх поверхів спустили сюди оброблені матеріали для остаточного діагнозу. Чіпати їх категорично заборонено, а вікна ліфта спеціально відкриваються з двох різних кімнат – цієї та сусідньої, де знаходиться автоклавна. Там все вирусы знищуются. Здесь вирус убивается при определенной температуре и при определенном давлении. Обычная температура для убивки, которую мы используем, 132 градуса и 2 атмосферы давления. Вот только таким образом он убивается. У цій же кімнаті відбувається знезараження халатів, медичних приладів і пробірок. Але є ще одне приміщення, де банки і колби не знищуються, а подаються потужні термообробці. Вся справа в тому, що в цих банках була звичайна проточна вода, яка зазвичай не представляє себе ніякої небезпеки. Мы проверяем, как работают очистные сооружения. Если после до очистки берем воду, смотрим, какие вирусы в этой воде, потом после очистки берем и смотрим, работают. То есть пропускают вирусы или нет, особенно в таких учреждениях, как инфекционная больница. Ну а поки ми з вами не перейшли на наступний поверх, варто розповісти про деякі цікаві і досить незвичні моменти. Далеко не всі віруси тут знищують. Деякі з них залишають у своєму музеї, який розташований прямо в коридорах. У цих морозилках при температурі мінус 70 градусів зберігаються чума, кір, гепатити і кілька унікальних вірусів. Справа в тому, що якщо дослідники знаходять незвичайний вид, лабораторія відправляє проби в Атланту і Лондон. І якщо таких там теж не зустрічали, то це відкриття називають на честь нашого міста. Попри це, у цій лабораторії вирощують і свої віруси. Вірусы не ростуть на искусственных питательных средах, як бактерії. Бактерії, говорят, посеяли. Віруси не сеють, віруси виділяють. Значит, они растут на определенных линиях культуры клеток. В основном эти клетки, те, которые могут расти на стекле, онкогенного характера. Це робиться в першу чергу для того, щоб знайти і розробити свій антивірус. Звичайно, над усіма цими кабінетами встановлюють додаткову систему запобігання. Наприклад, ось це зона негативного тиску. Її мета – блокування розповсюдження вірусів назовні. За цими дверима, пройти за які можна лише з допомогою універсального ключа, і проводять дослідження на коронавірус, СПІД, гепатит і ТОРЧ-інфекції. Здесь проходит лабораторная диагностика сывороток чаще всего беременных, потому что исследование на ТОРЧ-группу крайне важно для будущих мам і їх дітей. Однак не всі дослідження мають проводити медпрацівники. В деяких кабінетах немає жодної людини, але там кипить робота. Справа в тому, що цей прилад автоматично обробляє всі необхідні аналізи. Це прибор «Архітек», це повний автомат. Тут не потрібні люди, тут тільки програму набрали, все запустили, і можливість така дуже швидко робити в великому кількості і різні види дослідження. Можна одновременно СПІД, гепатит і все, що угодно робити. Все, що завгодно, окрім коронавірусу. Ці дослідження тут проводять окремі люди, в тому числі Лариса Петрівна. Вона за фахом паразитолог, працювала завідуючою відділення. Однак після стрімкого поширення COVID-19 прийшла на допомогу. Сьогодні тут, крім основних досліджень, проводять і ПЛР-діагностування. Цей метод полягає у вивченні мазків з верхніх дихальних шляхів. Експрес-тести, які передбачають дослідження крові, не застосовують, так як у них чутливість не перевищує 70%, на відміну від методу з полімеразом ланцюговою реакцією. Його ефективність досягає 99,9%.
они выделяют нуклеиновую кислоту, это называется зона экстракции из вируса, из самой пробы. Берут носоглоточную пробу, изначально здесь обрабатывают. В течение полутора часов, там разные, в центрифугу поставили, термостат поставили, покрутили, подогрели. В общем, один штативчик маленький, полтора часа. В принципе, они работают по 8 часов, то есть очень много проб надо обработать. Що стосується безпеки, то у відділенні, де проводять дослідження на наявність коронавірусної інфекції, три рівня захисту. Перший – саме приміщення, доступ до якого мають лише працівники цих кабінетів. Другий – бокс біозахисту. До всього цього під час нашого перебування у цих кабінетах постійно лунав гул. І виявляється, це теж не просто так. Прямо у боксі біозахисту є ще один третій рівень запобігання розповсюдження вірусу – потік стерильного повітря. Чимось схоже на зону негативного тиску, однак тільки за призначенням. Звичайно, що жодним медиком, який працює у так званому ковід-відділенні, поспілкуватися ми не змогли. Але навіть складно уявити, як їм. Адже від втоми навіть їхні колеги падають з ніг. Сложно, тут дуже мелкі пробірочки, тому сложно. Сложно, это в основном ожидание. Первой зоны ждем пока, вот сумбурность иногда. Кого-то ждем, где-то не хватает, где-то надо подобрать. Мы сейчас ставим по 84 пробы, максимум ставим прибор. И где-то надо побегать за кем-то, что-то где-то пробы принести, унести, здесь формироваться. Ну, заданий куча, и вот немножко вот в голове это вот собрать. На сьогоднішній день штат лабораторії становить близько 50 осіб. Вірусологи, мікробіологи, лаборанти, медичні сестри, технічні працівники та інші фахівці. Більшість з них – молоді дівчата, але є лікарі-старожили, які відпрацювали в лабораторії майже півжиття. Спочатку карантину звільнень не було. Навпаки, команду підсилили співробітниками бактеріологічного і лабораторії особливо небезпечних інфекцій Одеського лабораторного центру. Але варто розуміти, що в умовах пандемії на плечі цих людей лягає невимовний вантаж, який вони щодня несуть. Не дивлячись на втому і брак обладнання, тут продовжують працювати заради нас. Так що, коли ви вийдете в магазин або в громадський транспорт без маски, подумайте про цих людей.